кохання для мене особисто. Особисто для вас. Це та людина, яку я кохаю, як хочу, щоб вона була здорова, щаслива, завжди поруч мене, і щоб вона мене так само кохала, любила і берегла. Для мене кохання – це все те прекрасне, що є в нашому житті. Незалежно від часу, особистості. Це чудові моменти, погляди, дотики, миті. Я вважаю, що кохання – це, безперечно, найпрекрасніша частина людського життя. Це любов для своєї коханої дівчини, якої ти можеш просто віддати всього себе, служити і любити її. Коротше, чесно сказати, странне чувство любові. Я свою жену люблю так, як по-своєму. Тобто я для неї зроблю все, що в моїх силах, як говориться, і все те, що ніколи ні для кого в житті цього не зроблю. Так класно, класно. Якщо любов іскрення, то класно. Щось таке незвичайне, щось таке, що треба було майже летіти в небеса. Боротьба двох людей – зробити один одному задоволення. Це все. Це така серйозна тема розуміння довго. Віддаватися чоловіку, довіряти. Мабуть, кохання – це те, що робить нас іншими і робить нас кращими. Якщо ти закохана чи закоханий, ти зовсім по-іншому дивишся на світ. Головне, щоб це кохання було взаємним і щоб воно було щасливим, мабуть. Це десь мотивація. Мотивація – бути кращим у своїй роботі, бути кращим у взаємостосунках. Це обов'язково поштовх до розвитку, до пошуку чогось нового. Це обов'язково натхнення, це безсонні ночі, зрештою. Це кохання – це, мабуть, чи той момент, коли ти кожну хвилину відчуваєш себе щасливим. Особливо, коли це початок, коли це тільки зародження цього почуття. Кохання. Скільки гарних слів було сказано, віршів написано і фільмів відзнято. Та все ж погодьтесь, що кохання – це дуже унікальна та особиста річ. І, відповідно, кожен її виражає по-своєму. Для когось це помпезні залицяння. Для інших – це несміливий погляд. Для когось це взагалі народження дитинки. Ми звернулись до категорії людей, які зіштовхнулись з поняттям кохання у тих чи інших його проявах. Відповідно, давайте з ними познайомимось. Владислав Мартин. Закоханий. Ярміла Мартин. Закохана. Світлана Свистак. Майстриня з приготування пряників. Ярослав М'ячин. Ведучий весіль, тематичних вечірок та свят. Дмитро Осіпов. Ведучий весіль, тематичних вечірок та свят. Ольга Лінтур, організатор весіль. Максим та Катерина, молодята. Справжні джентльмени знають про нестандартні освідчення, щирі почуття та хвилюючі емоції. Наша бесіда пройшла у звичному для Ярослава та Дмитра жартівливому форматі. Щоб дізнатися більше інформації про молодят, ми завжди просимо розповісти історію кохання і взагалі, як зробив освідчення. І ця історія запам'яталась 100%. Насправді, вони були в якомусь ресторані. Назву ресторану назвати не можна? Не можна. Він зняв повністю весь зал, тобто пустий зал був, столик стояв по центру, він вирішив зробити романтичну вечерю. Чи на День Святого Валентина, може, навіть це було. Чи це вони був рік? Чи рік був? Ні, брешу, 5. Так. І 5 років. І потім він вирішив зробити пропозицію. Вони сиділи, там вечеряли, все класно. Він уже вирішив сказати, ти будеш моєю дружиною? І він стає на одне коліно. Чи він не ставав? Він спочатку просто пішов. А він сидів, ні, він спочатку сидів і каже, що він вже хотів сказати, ти будеш моєю дружиною, він так дивиться на неї, вона їсть там той салат, чи що вона там їла, він каже, там, ти будеш сок? Вона починає сміятися, каже, буду. Він трошки вже так його попустило. Я кажу, так, у нас було, ми готували освідчення, це... Ти можеш сказати, це мій брат? Да.
Це його брат. У нього старший брат, нарешті, 28 років вирішив стати. 29. Стати на стежку. Кохання, чоловіком справді. І ми вирішили підготувати йому освідчення. Але його брат трошки специфічна людина, і йому угодити дуже важко. Дуже важко. Тобто ми перебрали тисячі варіантів, поки він не сказав так. По ресторану, по локаціям, по декору і абсолютно повністю. Тобто організації самого освідчення. Ну, знаєте, прийнято зараз в інтернеті дуже багато таких роликів, як красиве освідчення, якесь незвичне. Там хтось кліпи знімає, хтось флешмоби робить в центрі міста, хтось ще щось. І ми вирішили, кажемо, так давай, Сергій, давай зробимо таке щось, ну, прикольне якесь таке. Уже думала, була локація, один туристичний комплекс наш, де є озеро, тобто там є острів по центру. Ми вже думали задіяти компанії, так. Правда, треба зробити щось екстремальне. Ну, мені здається, таке, що ви не робили до цього. Тобто поїхати в якусь місцевість, можна, кстати, подорожувати дуже крута тема. Взяти, не знаю, якісь зараз гарячих цих турів, тьма просто. Ну що, та дешево. Може бути, але... Та дешево, серйозно. Та дешеві тури взяти. Є дуже багато варіацій, насправді. Ну, мені здається, що вечеря не має бути в ресторані. Це має бути в місці, де немає людей. Тобто це має бути вдома, це має бути приготовано самостійно, це має бути з душею приготовано, це має бути один для одного, а не... Там, що мав хтось приготував, все приніс. Головне, що в цей день тобі з кохана людина. Потрібно, як багато хлопців справді шукають дорогі ресторани, витрачають купу грошей на ту вечерю, коли їх справді немає. Займають у друзів, потім віддавати роками. Це всього-навсього для одної вечері в другому ресторані. Значні події у житті молодої родини Ярміли та Владислава супроводжуються розкішними проявами своїх почуттів. Та жоден флешмоб, транспарант чи сотні квітів не зрівняються з тим подаруночком, який їм подарувала сама доля – донечкою Емою. Про натхнення один одним, а також у що це натхнення трансформується, ми поспілкувалися у них вдома. Напередодні День Валентина, да? 4 роки тому. 4 роки тому. Я питаюсь у Ярмілки. Що тобі подарувати, що тобі подобається? Він постійно питає на вона мені каже, про подарунки. Я не люблю цей праздник. Кажу, чого? Бо да, ми там кохаємо друг друга, ті кохають друг друга, а є такі люди, що не мають половинки. Я вважаю, що це праздник, не праздник. Але ну от, ще на День Валентина це дуже хороший праздник, в принципі. Він веселий і він, навірно, об'єднав не одну пару. Але от я вважаю, що трошки він несправедливий по відношенню до інших. Я таки подумав потім, да, що треба щось таке зробити, щоб і я в тому участь приймав, і щоб це було від душі. Тут я і проїжджаю 16-й етаж, бачу, там великий банер висить такий зверху донизу. Я собі так подумав, чого би мені так не зробити, да? Ну просто намалювати то. Можна і на ткані, да, намалювати. І то розв'язав і спустив з 8-го поверха. І то як все спускалось, да, розмотувалось, і отуда сердечка вилітала, ліпістки рост. Під час пологів, ой, це споминати, да, був я сам присутній. Ну як, видержав все одно. В слідуючий раз я не піду. Вона в лікарні, да, 2 дні. Я думаю, що за ці 2 дні треба зробити. Подзвонив другим хлопцям, кажу так. Кажу, давайте мені машину. Кажу, треба жінку типу, з роддома привезти. Мужики тут підготувались, машину помили, під'їхали. Тут вже приїхали і фотограф, да, цю панду накачали, да, надули, туди мішка заліз. Чекають жінку. Я заходжу, кажу, ну, всі друзі зібралися, да, шарики куча. Та панда стоїть, всі там лікарі, да, медсестри, зібрались на вікно і дивляться, да, на то все представлення. Що то буде і хто там? Ми зайшли в кімнату, там було дуже багато шариків.
Звичайно, я відразу побачила напис на стіні. Моя мама теж. Ну, це не передати словами, мамину реакцію. Вона так прям зайшла на свою фотографію. Від дивування, такі очі. І знову сльози щастя. Тобто, я не знаю, чому я взагалі така дуже людина чутлива. Я говорю тости, я можу плакати. От в ситуації, коли я, навірно, вже мала привикнути до цих всіх сюрпризів і неочікуваних таких сюрпризів, але ні, я кожного разу плачу і нам ми теж один раз Владик робив для мене сюрприз, і там так і написали, і Ярміла знову плаче від щастя. Тому я плачу постійно і для мене це дуже приємно. Чи вагаєтеся з приводу цікавого, креативного, а головне – доступного подаруночку, то вам до Світлани. Майстрині, яка знає один із рецептів прояву любові, і справа тут далеко не в кулінарії. Отже, сьогодні ми знаходимося на кухні Світлани, яка робить дуже цікаві, доступні і смачні подарунки. Зокрема, Світлана, хотіла вас запитати, до Дня Святого Валентина я бачу тут така атрибутика різноманітна, можна стільки цікавого показати, подарувати. Покажіть мені дещо, що можна запропонувати нам любим телеглядачам, щоб вони могли відповідно подарувати це своїм половинкам. Дивіться, з прянички можна зробити все, що тільки прийде на думку. Можна шкатулочку, можна котиків, можна пазли, можна все, що завгодно, що собі придумали, вирізаєте з тістечка, випікаєте, а потім різними кольорами тільки розмальовуєте. Все, що завгодно. А рецептура пряника не є складна, чи вона в принципі ні? Ні, зовсім не є складна. В інтернеті, в книжечках, всюди все є достатньо. Яйце, мука, масло,
і саме головне спеції: імбир, кориця, гвоздика, мускатний горіх, але це все на смак. Покриття це теж дуже все просто. Це один яєчний білок і додаєте цукрової пудри. Додаєте білок, цукор і розтираєте до тих пір, поки воно не буде тої консистенції, яка вам потрібна. Щоб залити котика, наприклад, трошки треба рідкіше таке, щоб воно гарно лягло. Щось десь написати вже треба трошки густіше. І все. Чи використовуєте ви якісь трафарети, можливо? Трафарети використовуємо, так. Отут можна глянути, тут є трафарет. А все остальне так. А взагалі з чого почалося? Я знаю, що ви нещодавно почали. Почалося з того саме прянички, і я пекла кексики, тортики теж для себе, для знайомих. А прянички почалися з того, що синочок у моєї куми, бабушка йому купила пряничка, тачка, такий гарний-гарний. Ну, мені стало цікаво, я, що ж воно таке гарне, з чого воно таке? Айсінг. Я швиденько додому в інтернет, що таке айсінг. Це цукрова пудра з яйцем, так все оказалося занадто просто. Таке гарне слово. І з цього почалося. Я давайте пробувати, і так пробувати, і так пробувати. У мене і тато добре пече. Тато такі гарні торти пече. Мамі на день народження він. Творожні, кремові, які тільки не хочете, всякі пече. Ну, я тоді думаю, що беріть приклад з тата Світлани, який своїй коханій дружині робить такі смачні подарунки. Давайте йому в свою чергу зробимо якийсь мені подарунок. Давайте. Я вас напросилася в гості. Я би хотіла якийсь такий фірмовий, з любов'ю пряник для нашої програми, для наших глядачів. Чи можна, наприклад, на цьому сердечку написати «Шлях до себе»? Звичайно. Можна, беріть, так? Да. Візьміть, ну, для надпису, дивіться, для надпису візьміть білий, а по краєчкам обведете рожевим. Угу, зрозуміло. А чи, ну, як ви вчилися розписувати, чи у вас зразу все виходило? Чи ні, зразу ніколи нічого не виходить. Багато, все, що не виходило, їли мої дітки. Все з'їдали. Ну, да. Дуже... Не дуже все виходить, на нічого. Ми будемо пробувати, правда? Але полу... Так, все. Давай. От така вона ця глазурь. От коли зробите готовий пряник на замовлення, треба написати щось одне слово, а я воно тоді не йде. А ну, допоможіть мені, будь ласка. Тому що... Я тоді би написала, але, на жаль, каліграфію я тут не можу пописати. Шлях до... Це треба трошки доторкатися до пряничка. Ага, може, тут ще спеціальна технологія написання. Це щоб технологія, яка приходить методом втик. Шлях до себе. Ось такий гарний пряничок вийшов у нас, так що йдемо Святого Валентина, любите, глядачі. Побутує стереотип. Та хто ж одружується взимку? Святковий стіл обходиться в рази дорожче. З погодою взагалі вгадати важко. Та наша чарівна пара, молодят, а також організатор, зокрема, і їхнього весілля також, вщент зруйнували всі стереотипи. Як це одружуватись напередодні Дня Святого Валентина? Ініціатором, звісно, був жених. А ідея чому взимку? Тому що взимку, перш за все, дуже легка організація самого свята. Нічого, немає черги, і ми не хотіли відкладати цю подію на більш далі час. Пізніше. На більш пізніше. Просто от, да, не, да. Треба.
приспічило. І дуже багато можливостей для фотографії, цікаві місця, звичайно, це теж зіграло свою роль. Зараз вже немає такого стереотипу, що весілля взимку – це або термінове, або пов'язане з якимись певними обставинами. В принципі, кожного сезону ми маємо яскраве весілля взимку, вже на сьогоднішній день. І ці весілля, вони навіть сповнені ще більшої теплоти, так? Тому що взимку нам що хочеться? Зігрітися, да? Хочеться побільше світла, свічок, вогню, затишку такого сімейного. І тому зимові проекти, вони виходять, можливо, навіть ще більш душевними, такими сповненими яскравих емоцій, оцієї теплоти, оцього кохання, ніжності. І за рахунок цього зараз, взимку, ми робимо дуже красиві проекти, дуже такі цікаві весілля, і пари не бояться показати свої почуття, своє кохання. І за рахунок цього, на сьогоднішній день, я можу впевнено сказати, що весілля взимку варто робити, якщо є така, є таке бажання, є така можливість, адже вони будуть вашими спогадами, вашими емоціями, втіленням вашої мрії. Якщо дійсно наречена мріяла у весільній сукні пройтись по хрусткому білому снігу, то на сьогоднішній день це можливо, це реально, і ми працюємо з такими весіллями. Я вам скажу відверто, що дана пара, вони прийшли до мене уже зі своїм баченням, зі своєю мрією, зі своїми конкретними побажаннями. Тобто вони вже знали, що саме взимку їхнє весілля повинно бути саме таким. Саме повинен бути теплий колір марсала, повинен бути оцей затишок, повинно бути це тепло. І от вони вже настільки серйозно, відповідально віднеслися до свого весілля, що ми з ними кожну найменшу деталь обговорили, все, що буде в даному весіллі, в даному декорі їхньому, всю флористику ми обговорили з ними, і вони вже знали, вони вже конкретно хотіли, вони вже бачили своє весілля, вони вже, як я кажу, спали і бачили, да, як це повинно бути, як це ми повинні реалізувати. Нашим основним завданням в даному випадку було якісна реалізація, втілення дійсно їхніх побажань, їхніх мрій. Тобто не коли клієнт до тебе приходить, пояснює, а ти пропонуєш щось своє і робиш не так, як цього хоче клієнт. Коли клієнт, ми вже всі деталі обговорили, значить наше завдання було реалізувати саме їхню картинку. Ще не було спільного дня Святого Валентина. Це буде наш перший досвід на День Святого Валентина. Да. Я вважаю, що від пори року мало що залежить. Залежить це перш за все від самих молодят, від їхніх почуттів, емоцій і від їхнього позитиву. А так все решту можна влаштувати. Якщо молодята, давайте, не гайте час свій на зайві місяці чекання, то ще передумаєте. Не можна описати, що кохання – це конкретно те-то-то. Я думаю, що кохання – це таке обширне поняття. Основним його ключем, напевно, є це бути один з одним, думати один про одного і, напевно, бачити себе разом. Друзі, на кінець хочу бажати кожному, хто нас дивиться, справді, кохайте, бережіть одне одного, незалежно від того, який це день. Можете зробити приємну вечерю не тільки День Святого Валентина, або день народження твоєї дівчини або твого хлопця. Не шукайте приводів, просто робіть одне для одного, а основне – це робіть щиро. Тому що якщо ви не будете робити щиро, то це відчується. Дівчата можу пожати, що не вникали туди, да? Як кажуть, не сували свого носа. То трохи, знаєте, і переживаєш. Хочеш якби жінки приємно зробити, а ще вона, хто дзвонить, що. Звісно, можеш почекати, да, бо в такий день, да, як 14 лютого, не виясняти такі відносини, да, вияснити там після того, да, бо 15-го, бо може, любий чоловік може зробити жінці сюрприз, да, і так, сюрприз має бути не розголошення, да? Навіть якщо ти там маєш хороші відносини чи прекрасну сімейну ідею в парі, ніколи на цьому не зупинятися, тому що сім'я, вона
потребує сім'я, її відносини, взагалі будь-який союз, він потребує великого вкладу, великого терпіння, не знаю, сили мудрості. Я вам бажаю зустріти справжнє кохання, щире кохання. Повірте, коли людина зустрічає свою половинку, коли вона відчуває, що це воно, це кохання, це відчуття, воно переповнює повністю, і ви зрозумієте в цей момент, що ви дійсно закохані. І якщо ви відчуваєте, що ви закохані, ви кохаєте, вам добре з цієї людини, одружуйтеся. Той, хто кохає по-справжньому, хоча б одну людину, кохає весь світ. Так казав Еріх Фром. Я ж вам бажаю бути коханими та кохати, щоб щирість почуттів дарувала вам ту рушійну силу ставати кращими, щасливішими, незвичайно знати і пам'ятати, що є на цьому світі людина, яка прокидається та засинає з думкою саме про вас.